Словник Мерріам-Вебстер вказує на три аспекти. Віра в, рух за чи стан бути. Отже, віра, рух, стан. Риторичні стереотипи нашого часу обумовлюють небезпеку поверхового сприйняття терміну сепаратизм як евфемізму для прикриття російської агресії. Адже останнім часом від центрової політичні доктрини, чи то в Криму, чи на Донбасі, транслювалися за кордону і поширювалися в маргінальних колах для надання колабораціонізмові більш-менш пристойного іміджу. Але чи можна вважати людей, котрі підіймали російські триколори над обласними адміністраціями, скандували ім'я московського президента і закликали до окупації України іноземними військами за сепаратистів? Досвід окупації Криму і військового протистояння в східноукраїнських областях переконливо засвідчив декоративний характер сепаратистської риторики і щодалі відвертішу агресивну сутність діяльності проросійських бойовиків. Відтак же пересічний український громадянин може перейнятися оптимістичною вірою в те, що перемога над агресором і звільнення окупованих територій покладе край сепаратистським настроям у суспільстві. Виходячи з тріади вебстерівського визначення, ми справді можемо сподіватися на припинення стану розколу. Хоча, коли президент і парламент не встоять перед наполегливими вимогами федералізації, слід остерігатися адміністративного дистанціювання звільнених регіонів від решти українських областей. Писалося це ще до прийняття закону Верховної Ради. Та навряд чи парад перемоги в українському Севастополі автоматично поставить крапку в історії сепаратистських рухів. Від наївної віри в це застерігає досвід інших європейських країн з набагато стабільнішою політичною системою і врівноваженішою економікою – Бельгії, Великої Британії, Іспанії. Безсумнівна участь місцевих олігархів у формуванні сепаратистських анклавів змушує сподіватися, що з притягненням до відповідальності і з позбавленням політичного впливу Рената Ахметова, Олександра Єфремова та інших чільних представників Донецького клану, головне ж з ізоляції родини Януковичів, вичерпаються резерви до поширення ідей регіональної відрубності. Справді фінансування і медійне забезпечення сепаратистського руху – це його могутні підойми. Але ж великий капітал космополітичний за своєю природою, зацікавлений у відкритості ринків збуту і загальнонаціональних та міжнародних фінансових структур. Було б легковажно припускати, що за вказівкою олігархів раптом змінюється суспільна свідомість, навіть якщо посилатися на популярний приклад Ігоря Коломойського. Згортання сепаратистського руху ще не означатиме фіналу сепаратизму як суспільного явища. Є в наведеному на початку словниковому визначенні слово, яке заслуговує на нашу найпильнішу увагу. Це слово «віра». Причому стоїть воно на першому місці. Цікаво порівняти визначення сепаратизму в двох українських радянських словниках. Хронологічно ближчий до нашого часу словник з редакцією Мельничука 1974 року цілком підпорядковує феномен сепаратизму соціальним чинникам. У багатонаціональних буржуазних державах прагнення національних меншостей до відокремлення і створення власної держави чи автономної області. За сепаратизмом часто приховуються інтереси певних груп місцевої або іноземної буржуазії. І це дуже точно відображає стиль мислення епохи, яку формулювалася свідомість наших сучасних політичних еліт. Натомість словник чужомовних слів упорядкований ще до повного розгрому Всеукраїнської академії наук і виданий 1932 року, характеризує сепаратизм як намагання відокремитися від держави або церкви, щоб утворити самостійну державу або церкву. Помічайте нюанс. Поряд із державним чинником ставиться церковний. Для академічної думки, що остаточно не деформований вульгарним соціологізмом, очевидно є суголосність суспільного руху і віровизнаннєвих шукань. З цієї точки зору логічним є пошук витоків сепаратизму у площині віри. Керуючись здоровим глуздом, ми ніколи не зрозуміємо феномену поширення сепаратистських ідей на Донбасі і в Криму. Депресивні шахтарські селища з космополітичним населенням, культурне життя якого зводиться до телесеріалів, футболу та дискотек для молоді, аж ніяк не можуть претендувати ані на регіональну самобутність, ні на роль носія російської культурної традиції. Кримські пенсіонери завжди лишалися агресивно ворожими реальній історичній традиції півострова.
Тут було б можна говорити хіба що про комплекс маргіналів із хворобливим переживанням меншовартості, загостреним мірою входження до європейського цивілізаційного простору з його системою вартості. Але стихійний протест маргінала потребував мотивування. Якою ж доречною виявляється концепція війни цивілізації, що нашаровується на зацементовану в свідомості Homo Sovieticus ідею класової боротьби. Сепаратизм вимагає образу чужого, алієнує оточення і вимагає концептуального обґрунтування цієї алієнації. Зайве говорити, що над відчуженням Криму і Донбасу від інших регіонів України чимало працювали політтехнологи. Міфологеми унікальної всесоюзної здравниці та конкретних донецьких пацанів, які не гонять порожняк, входили в свідомість на рівні віри. Віри у власну винятковість, нехтувану Києвом, владою, західними українцями. Для її дискурсивного втілення і придалася месіанська модель, закріплена есхатологічною ідеологемою Москви Третього Риму. Православний чинник входить у сепаратистську доктрину за посередництвом цієї ідеологеми. Здається парадоксальним, що саме в найбільш дехристиянізованих регіонах України середовище позбавлених релігійного виховання пенсіонерів і криміналізованого Люпену псевдоправославна риторика сепаратистського характеру закріпилася найміцніше. Насправді ж ніякого парадоксу немає. Релігійність цих верств формувалася поза церквою. Тягність традиції для них була перервана, і ментальність узалежувалася від панівних суспільних доктрин і пов'язаних із ними міфів та ритуалів. Елементи церковної обрядовості розчинялися в їхній субкультурі серед безлічі забобонних звичаїв і місцевих повільів. Православна ж етика сприймалася крізь призму засвоєних у дитинстві тоталітарних стереотипів. Відбувається цікава еволюція. Якщо большевицька доктрина за Миколою Бердяєвим складалася внаслідок сполучення марксистської теорії з ідеями російського месіанізму, то тепер виховане большевізмом покоління приходить до наріжних антизахідних постулатів російського месіанізму крізь призму ленінського вчення. Мені запам'яталася непохитна певність, із якої жіночка середнього віку із окупованого Слов'янська заявляла тележурналістам. А як же? Як є єдиний Бог, так повинна бути одна Росія. Бог і Росія зливаються в її свідомості, як і в затьмареній свідомості тисячі земляків. За останні кілька років ми звикли, що носієм геополітичної доктрини руського міра виступає предстоятель РПЦ. Справді його святість патріарх Кирил активно популяризував цю концепцію, не стримуючись від дискредитації Революції Гідності і антитерористичної операції в Україні. Активне неприйняття солідарної позиції єпископату всіх християнських церков України виявилося в його скандально відомому листі до Всесвятішого патріарха Варфоломея з 14 серпня цього року, де він пише: «Ми не можемо не помічати того факту, що в конфлікті на Україні є недвозначна релігійна підоснова. Уніяти розкольники, що приєдналися до них, намагаються взяти верх над канонічним православ'ям на Україні, в той час як Українська Православна Церква з терпінням і мужністю продовжує в цих непростих умовах окормлювати своїх стражденних вірних чад». Але пригадаємо, що ще перед своїм обранням на патріарший престіл владика Кирил вважався швидше ліберальним, прозахисним архієреєм. Нині вже призабувся скандал, про який сьогодні нам нагадав пан Олександр Саган, із його найбільш радикальним опонентом, єпископом Діоміном Дзюбаном, який у зверненні до всіх архіпастрів, пастрів, клириків, монахів і всіх вірних чад Святої Православної Церкви 19 січня 2007 року виступив із різким осудом екуменізму, глобалізації, демократії, декларуючи вірність ідеям російської монархії. А звідки родом єпископ Діомін? Із Кадіївки на Луганщині. І вчився він у нас в Харкові, в престижному тоді інституті радіоелектроніки за часів застою. В церкву ж Сергій Дзюбан прийшов лише в часи перестройки, вже сформованої особистістю. Втім, торіч ототожнення православ'я з різного роду ксенофобічними доктринами, з Третім Римом і неоімперськими проектами плекається в маргінальних, квазі-церковних середовищ, для яких універсальний характер церкви та всеосяжність іванівської любові лишаються абсолютно чужими. У цьому феномені значною мірою являється драма посткомуністичних поколінь,
які прийшли православні хрещеними, але не наверненими. І хто б не був нині московським патріархом, він логікою свого становища та інерцією очолюваної ним структури змушений ставати речником експансіоністської моделі збирання російських земель. За часів державної заборони катехізації Західна і Надніпрянська Україна певною мірою рятувалася завдяки тяглості етнокультурної традиції, в яку інтегрувалася і традиція релігійна. Попри деформований тип такої народної релігійності, вона все ж ретранслювала крізь покоління християнські етичні цінності. Терени масової міграції на Сході і Півдні позначені відривом від традиції. Альтернативою котрій стала нова субкультура, щедро насичена кримінальними елементами та комплексами войовничого безбаченства. В цій субкультурі елементи національного нігілізму химерно поєднувалися з локалізацією патріотизму – вуличного, квартального, районного. Православ'я приймалося нею як форма обрядової легітимізації своєї інакшості – регіонального патріотизму. В нашій парафії з Красного Луча, яка нині вимушено припинила свою діяльність, сподіваюся тимчасово, люблять згадувати, як до них ще на початку 90-х років завітала делегація суворих бабусь у характерних хусточках і допитувалася: «Так ви православні, аль християні?» Бабусі дуже точно сформували світоглядну альтернативу, згодом урухомлену сепаратистській ідеології. Аналогічну інтерпретацію в лапках канонічного православ'я активно пропагували комуністи і ліві соціалісти, не безпідставно вбачаючи політичного православ'я свого ідеологічного союзника. Не дивно, що саме в цих антиєвропейських середовищах великим успіхом користувалася схема цивілізаційного розламу нашого континенту, запропоновано Самуелом Гантингтоном у книзі «Зіткнення цивілізації». Нагадаю, що православні країни за цією схемою вилучалися з європейської перспективи розвитку і узалежнювалися від політичних амбіцій Росії. Україна ж, як і Білорусь та Румунія, поділялася на дві культурно-дистанційні частини. Нарешті багато прихильників православного ексклюзивізму читали Гантингтона. Але їхнє бачення напрочуд відповідає відведеній для східноєвропейських маргіналів цивілізаційній ніші. Православ'я в цій ніші втрачає своє автентичне покликання і перетворюється на запобіжний антиінтеграційний механізм. Механізм за своєю сутністю сепаратистський. Звернімо увагу, в Криму і кількох східноукраїнських регіонах, в тому числі і моїй Харківській області, замість давно розробленого курсу християнської етики, за часів Бориса Табачника почали були запроваджувати в школах основи православної культури. І проблема не лише в наслідуванні Російської Федерації. Сам задум навчального курсу основ православної культури деформує релігійну свідомість, зводить її до етнокультурного рівня. Віра розчиняється в обряді, перетворюється на міфологію. Милість і жертва в цій оберненій системі пріоритетів міняються місцями. Церква заохочується стати знаяднім сепаратизмом, не лише в нашому звуженому політичному розумінні. Православні юрисдикції і канонічно визнані, і самопроголошені прирікаються на роль допоміжного механізму від центрового руху, цілком суперечного євангельському закликові, щоб єдине були. Чіткий і однозначний осуд цієї тенденції міститься в діяннях помісного Константинопольського собору 1872 року, який засудив етнофілетизм, тобто узалежнення церковного життя від міжнаціональних і міжплемінних конфліктів. Справжню програму зближення взаємодії між церквами 1920 року запропонував Константинопольський патріархат у посланні до церков Христа повсюду. А Павло Євдокимов відзначає, множинність автокефальних церков залишає незайманою розмаїтість мов і культур, але достоту, як багатоголоса симфонія, церква за суттю єдина в учінні таїнства. Вона визнає скрізь і завжди одну і ту саму віру. Пізнання ідентичності церкви передбачає гармонійне сполучення активної участі в її таїнственному житті,
систематичного знайомства з її духовним досвідом та історією, випробування власним повсякденним досвідом християнського стилю життя на засадах євангельських вартостей. Простіше кажучи, жити церковним життям і вчитися віри, пам'ятаючи звернення до нас слова Спасителя, по тому пізнаєте всі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Історія Київської церкви обдаровує нас надзвичайно цінним досвідом присутності східних християн у різноконфесійному і багатокультурному суспільстві. Ще й досі сприйняття цього досвіду лишається поверховим, епізодичним або спотвореним. Спотворена картина нашої духовної спадщини обумовлювалася вкрай тенденційною інтерпретацією релігійного життя і міжетнічних стосунків у Речі Посполитій, державі, в якій і виокремився остаточно самобутній феномен українського православ'я. Російська імперська пропаганда, слідом за нею наші народники 19 століття, створили міфологізований образ жорстокого антиукраїнського режиму Королівської Польщі, який послідовно дискримінував нібито православну громаду і цим змусив козаків повстати та шукати підтримки в одновірної Москви. Кожен об'єктивний дослідник ранньомодерної України знає про невідповідність легенди історичній реальності. Річ Посполита, держава без стосів інквізиції, в контексті 16-17 століть виглядала чи не найбільш демократичною і толерантною країною Європи. У всякому разі вона складала абсолютну альтернативу авторитарному Московському царству. Однак у політичній міфології псевдоправославних сепаратистів, зорієнтовані на полемічну риторику епохи контрреформації та ідеологію ТЕС КПСС до 300-річчя воз'єднання України з Росією, козацькі змагання за станові привілеї та власний контроль над руськими воєводствами однозначно тодожнюються з релігійно-визвольною війною. Кому ж як не церкві, насамперед православній церкві, належить протиставити підступні промосковські міфології реальність розквіту Київської митрополії епохи Петра Могили. Звернення до цієї епохи, богословські студії над її спадщиною допоможуть церкві не лише повернутися до автентичної київської традиції, але й звільнитися від спокус одержавлення, подолання конкурентів за допомогою адміністративного ресурсу. Адже саме ситуація багатокультурності та широких контактів з іншими християнськими традиціями зробила можливими феномени Острозької академії, Львівського братства, Києво-Могилянської академії. Дуже зле, що церква дала себе використати для створення ще одного соціокультурного міфу про протистояння православної цивілізації і постхристиянської Європи. Нехтування візантійсько-слов'янським складником формування розвитку європейської цивілізації некоректне саме з себе. Але крім цього, воно загрожує вихолощенням із примарної євразійської доктрини саме тих фундаментальних цінностей, якими наснажило християнство Європи. Пошани до людської гідності, правних гарантій свободи вибору, рівності громадянських прав, незалежно від походження майнового статусу, захисту людського життя від зачаття до природної смерті. Брутальна практика терористичних груп на Донбасі під прикриттям войовничої антиєвропейської демагогії не менш вороже Євангелію, ніж діяльність аналогічних організацій у Лівії, Афганістані, на Близькому Сході. І на це мали б вказати духовні лідери, авторитет яких, принаймні декларативно, визнають сепаратисти. Оздоровчою перспективою церкви є ствердження в свідомості пастви інтегративного покликання християнського вчення, що випливає з тринітарної природи спільноти вірних як містичного тіла Христового. Доцентровий рух тимчасово поділених частин церкви, що виявляється в плеканні партнерських стосунків, неупинному діалозі, активному урухомленні спільних проєктів, доброчинних, освітніх, богословських, міг би продемонструвати приклад протистояння психології сепаратизму. Для православних громад України противагою їх сучасному юрисдикційному поділу і природнім центром притягання мав би стати предстоятель церкви матері, перший серед єпископів Вселенський Патріарх. Одне тіло, один дух, один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх. Хіба можна краще за апостола Павла висловити несумісність церкви з різного роду сепаратистськими доктринами?
Упрямлюючи животворчий дух цих слів у досвіді теозису, забезпеченого благодатною присутністю в таїнственному житті Церкви і Небесного Глави, розкриваючи обійми до ближнього в дусі братньої любові і прощення, гуртуючись самі і гуртуючи довкола себе народ Божий у протистоянні спільним небезпекам, ми, християни, і дамо гідну відповідь на прохання виклика сепаратизму. Дякую.